посолить. Чи компанія планує щось змінити в цьому напрямку? Тому що чим більше ви продаєте, тим більше ви загрязняєте нашу планету. Абсолютно класне питання. Ще два роки назад ми це питання пропрацьовували, Діма знає. І в нас навіть в Україні, я запитувала це Байрона Білку, він каже, що вони використовують той самий матеріал, фольга і пластик, який використовує вся фармацевтика світу. Тобто утилізація та сама, що і після фармацевтичних препаратів. Тільки якщо порівняти з фармацевтичних препаратів, то одна людина залишить гору після себе, а після в цих пакетків менше. Друге, що ми в Україні пропрацьовували вже з нашим інститутом екології. На Голосіїва у нас є такий інститут, і декан цього університету являється клієнтом, і ми вже пропрацювали, і ми вже багато хто збираємо упаковку на вторинну переробку. Тому абсолютно доречне питання, але знаєте, із двох зол вибираємо менше. І але це не є новий матеріал. Ти займається всією цією матеріалом, які ти спроможні себе розкласти. А з ресайклінгом, як видалі, це зовсім інші напрямки. Я думаю, що так як компанія, вони настільки бережуть, ну, бережно відносяться до природи, вони навіть за кожного дистриб'ютора, там садять дерева, за кожного дистриб'ютора, вони дуже багато. В них створили фонд по відновленню насіння, тобто в них є фонд по відновленню насіння, тобто щоб фермери отримували насіння без ГМО. Я впевнена, що якщо вони знайдуть такий матеріал, який буде для землі більш безпечний, однозначно вони його використають. Тут же розумієте, що в чому питання. Не лише використати максимально екологічну упаковку, ну, для планети. Я все розумію і чесно відповідаю, так як є. Але ще ж важливо, щоб півтора-два роки збереглось те, що вони вклали, без консервантів. Тому тут без цієї фольги, наприклад, поки що, ну, неможливо зробити термос. Не тільки в самій, не тільки в самому пластику питання, а ще й в тому, щоб зберегти. Тому на даний момент варіант – це вторинна переробка упаковки. Ну, вибачте мене, якщо не їсти цей продукт, я не кажу там, 100%, але якщо не їсти цей продукт, то потім людина, використовуючи медикаменти, крапельниці, ці всі таблетки і так далі, залишить після себе набагато більше сміття. Навіть, вибачте, памперси, які використовують хворим людям, які гниють 300 років. І вторинної переробки для памперсів поки що ще я не бачила. То якщо пластик ще можна переробити, а памперс, він вже однозначно принесе набагато більше. Тобто із двох зол вибираємо менше. Плюс іще люди, які використовують продукт, вони переходять на ЗОЖ, здоровий стиль харчування, вони потім собі навіть з часом менше використовують продукти. Тобто це так би для, як переходний період для тих, хто вибрав для себе здоров'я. Я максимально чесно відповіла вам, я думаю, що якщо у вас є якісь питання в цьому плані, то можете звернутися.